У Дніпрі продовжують боротися з карантинною травою, бо через неї, кажуть, страждають алергіки. Втім, знищити бур'ян повністю неможливо. Як комунальники намагаються покращити ситуацію, знають наші журналісти. Літо стає справжнім випробуванням для алергіків, кажуть дніпряни. І поки вони запасаються ліками, комунальники борються із рослинами, які можуть викликати алергію. Нині роблять це у Діївському трамвайному депо. На підприємстві производиться постійний покос трави, тому що є алергеном, це сорняк, плюс територія займає більше 14 гектарів. Це пожароопасно. Косять карантинну траву на житловому масиві «Перемога» почали ще у квітні. Із-за дождей у нас вже третій-четвертий раз на деяких домах починаємо косити. Тобто, ну, робота ведеться, у нас працює в двох районах міста. Ми 16 чоловік косарів, по 8 чоловік в районі. Комунальники зізнаються, боротися з бур'янами непросто. Обов'язково шлем. З-під ліски вилітає все, що хоче. Ремінь для тримання газонокосилки. Цей ремінь, пояс, він облегчає руки чоловіка. І газонокосилка вся повинна бути в роботі. Ліска, защитна коробочка. На житломасиві Тополя 3 бур'ян косять вже втретє за місяць. За нами закріплено около 40 домів. Це приблизно 100 метрів квадратних покоса, іменно покоса. Ми косимо траву раз в місяць, але якщо трава виростає більше 10 сантиметрів, ми її косимо повторно. За словами місцевих, такі роботи вкрай необхідні. Я страдаю всю життя від алергії. Оморочне состояние, теряю по 5-6. Меня висипає рвота, розстройство. Так що, що не підтримує це, я рада. Фахівці кажуть, алергія на цвітіння трави може з'явитися навіть у цілком здорової людини, якщо постійно дихати повітрям з пилком бур'яну алергену. Завжди можна обращатися до врача. Лічення производиться для того, щоб це заболівання не трансформувалося в бронхіальну астму. За словами комунальників, на великих площах вони змушені косити алергенну траву. А от власникам присадибних ділянок радять виривати її з корінням. Дар'я Пшниша, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».